Ти мене чуєш? Я тебе чую, я тебе бачу. Я тебе вітаю з запуском нових технологій в «Укрзалізниці». Ти і твоя команда, як завжди, дуже круті. Це завжди командна робота. Дякую тобі за допомогу. Дякую за допомогу команди Starlink-ів. Без них би не запустилось би ми так. Дивись, результати тестування хороші. 97% доступність на всій протяжності маршруту. Стабільна швидкість до 100 Мбіт. Ширина каналу там 250, але стабільно там 70-80 видає. Це при тому, що сьогодні, наприклад, включено 240 чоловік було на максимум на рейсі. Так, а скільки потягів зараз буде? Зараз відтестовано один потяг, але ми до кінця року всі поїзда Інтерсіті перейдуть на Wi-Fi. Ще тисячі старлінків отримуємо від Німеччини. Я думаю, що на початку лютого. І ми з цієї партії закриємо потребу, яку ти говорив. Тобто половину з цієї партії і половину з партії на початку лютого. І далі вже будете тестувати, українці будуть отримати крутий сервіс і будемо продовжувати цю співпрацю і будемо боротися, щоб більше старлінків було. У вас більше зв'язку. Дякую за допомогу. Діджиталізуємо.